Конфлікт між українськими архітекторами та Мінінфраструктурою досі триває. Суд знову не поставив крапку у справі і переніс засідання. Нагадуємо суть. Виконання Національною спілкою архітекторів України делегованих повноважень щодо проведення професійної атестації архітекторів згідно із статтею 17 Закону України про архітектурну діяльність не припинено. Шляхом внесення до єдиної державної електронної системи у сфері будівництва відомостей про рішення центрального органу виконавчої влади про припинення таких повноважень. Нас звинувачують в тому, що ми в серпні 22 року робили те, що ми до цього робили 10 років. Ми здійснили певні елементи реалізації делегованих повноважень, зокрема в частині атестації, професійної атестації наших колег-архітекторів. Хочу зазначити, що реалізація делегованих повноважень, саморівна реалізація, якою ми являємося, це не наша забаганка, це усталена практика європейських першу частину країн розвинутої ринкової демократії. Архітектори впевнені, що нині пожинають плоди своєї непокірності щодо протистояння корупційному законопроєкту 5655. Роками Національна спілка архітекторів України здійснювала покладені на неї повноваження щодо професійної атестації архітекторів на громадських засадах. А нині це намагається здійснювати за бюджетні кошти міністерство як орган державної влади, що суперечить європейській практиці. Архітектори наполягають на експертизі, яка й має встановити докази, що електронний кабінет не анульовано. Відтак повноваження не припинені. Позивач сьогодні вкотре, захищаючи свої інтереси на своє право виконувати делеговані повноваження, подав клопотання про призначення експертизи електронних комунікацій. І на вирішення котрих якраз і було поставлено питання про необхідність з'ясувати, чи анульовано доступ до електронного кабінету. В останній момент перед засіданням були підготовлені заперечення, причому не просто так, згодні, не згодні, а з посиланням на нормативну базу, котру, коли от власне зачитали, я зрозуміла, що напевно варто зачитати, тому що я припускаю, що знову є маніпуляція з тими нормативними актами, на котрі вони посилаються, тому з метою захисту інтересів архітекторів, власне, всі спільноти, ми ініціювали все ж таки перерву, щоб познайомитися з цими матеріалами. Представник Міністерства регіонального розвитку виступив проти проведення експертизи. Мовляв, всі докази на руках. Не було сказано клопотання, який доказ ми будемо досліджувати, який саме доказ було надано. Не пояснення, а доказ, який саме було надано після закриття підготовчого проведення і який буде досліджуватися. Натомість, якщо до суті, а не до форми, і не формалізувати, яке саме слово застосував там представник відповідача у відзиві або представник позивача там в своїх документах процесуальних, то по суті якраз питання входу в систему йому присвячена чи не третина позову, або половина. Там чітко, ґрунтовно позивач з повагою відносимося, розписав цю позицію. Да? Тобто це по суті було предметом позову. Відповідно, по суті, в підготовчому провадженні мало досліджуватися питання, ставитися всі питання, пов'язані з експертизою. Цього зроблено не було. Нічого істотно нового не відбулося у нас під час розгляду справи, по суті, аж такого, щоб вимагало дослідження нових доказів. Як би не старалися відповідачі, суд все-таки прийняв рішення відкласти розгляд питання по суті для доопрацювання документів. Архітектори вкотре наголошують, що такі дії влади на тлі початку перемовин про вступ України до Євросоюзу, де професійна атестація архітекторів здійснюється лише професійними саморегулівними організаціями, неприпустимі. Не дивлячись на ті жахливі часи, які переживає країна і пережило наше рідне місто Київ, продовжуються дії з ритуального, замовного покарання Національної спілки архітекторів України і її керівництва. То, що воно замовне, ми чітко знаємо, бо у 2021 році народний депутат, голова нашого профільного комітету Олена Шуляк це нам оголосила, що якщо ви будете заважати мені прийняти закон 5655, то ви будете покарані. От ми і караємось. Але закон не прийнятий. І я дуже вірю в те, що він прийнятий не буде. В процесі цієї боротьби ми отримали підтримку більше як 40 громадських організацій в Україні. Нас в плані, скажімо, опанування основним положенням цього закону підтримало керівництво Всесвітньої спілки архітекторів,
керівництво асоціацій європейських архітектурних спілок, деяких національних організацій, зокрема Швеції, Литви, Польщі. Тобто ми і на кінець Європарламенту, тобто ми впевнені в власній правоті. Наступне засідання призначено на 29 серпня. Наші журналісти продовжать слідкувати за перебігом подій і оперативно інформуватимуть суспільство. Ольга Марценко, Сергій Семенов спеціально для 33-го телеканалу.